Вітаю, Ганна. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Я розумію вашу зайнятість в ці часи. Давайте почнемо з такого питання. Які особливості роботи підприємства вашого ТГО під час воєнного стану? Ну, звісно, підприємство, військовий стан відобразився на роботі підприємства. Це цього, ну, інакше не могло бути. Посилені мери безпеки, це по-перше. По-друге, також з урахуванням повітряних тривог, всіх цих оповіщень, передбачаємо всілякі заходи для безпеки наших співробітників. Коли повітряна тривога, я знаю, ви вимикаєте опалення, так? І як от функціонує цей момент? Ну, функціонує дуже просто, оскільки обладнання підвищеної небезпеки, так, ми маємо справу з газом, то на період повітряної тривоги ми припиняємо споживання газу, вимикаємо прилади і після закінчення вже відновлюємо роботу. Які додаткові заходи безпеки, про які от ви згадали на початку, да, ви власне застосовуєте? Ну, не можу казати про всі заходи, даби це все ж таки ми об'єкт критичної інфраструктури, тому я б не хотіла публічно казати про них. У нас опалювальний сезон власне наближається до свого закінчення. Які були, як ви взагалі його оцінюєте? Чи нормально ми його пройшли? І скільки ще плануєте власне подавати опалення? Опалювальний сезон цього року закінчується, плануємо закінчити 1 квітня за розкладом. І, ну, звісно, можна, завжди є куди йти, чого досягати, так, але оскільки навіть під час військового стану в будинках одеситів було тепло, і ми безперебійно постачали теплову енергію, тому, ну, мені здається, що це хороша оцінка нашої роботи. Кількість аварій цьогоріч, вона, ну, протягом сезону, не цьогоріч, а протягом сезону, чи вона була більшою, меншою порівняно з минулими роками? Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то меншою, тому що все ж таки дається знаки ті роботи, які ми проводимо в міжопалювальний період. Ми замінили багато ділянок саме магістральних мереж, і, звісно, зменшення поривів на цих ділянках суттєво. Чи планується от найближчим часом проведення якихось заходів, і чи розраховуєте ви на додаткове фінансування з міського бюджету? Ну, в умовах воєнного стану розраховувати на фінансування з міського бюджету не приходиться, тому що міська рада спрямовує майже всі кошти, які сьогодні є вільні, на сприяння діяльності нашої тероборони, військових, ну і перш за все закладів лікарняних. Тому опалювальний сезон вже закінчується, так? Які заходи ми плануємо, сьогодні важко сказати, все буде залежати від ситуації в нашому місті, як вона буде розвиватися далі. Ганна, дуже дякую вам за інтерв'ю, тримайтеся. Дякую.